тишечко, ми тобі ще віршила скажемо. Хочеш дівчинка? Ваші дітки молодці, почитайте мені вірші. Почитаємо, діти, вірші? Почекай, Стасик, почекай, почекай, сонечко, почекай. Ти у нас будеш співати, діду Морозу, почекай, я тебе візьмеш. А давайте ми з оцю ялиночки почнемо. Ось каже нам вірші, що за праздник Новий год. Тока, Доронка, тоді Дід Мороз плохо слухає.